Я Олег Копильчак, народився і живу у Львові. Львів – це є маленькі вулички, це є затишні кав'ярні, це є запашна кава. Українська мова, насамперед, це мова, якою я розмовляю. Мова, якою розмовляють мої батьки. Мова, якою розмовляли мої прадіди. От, власне, що можна її почути за філіжанкою кави, за тими столиками в кав'ярнях, які знаходяться у Львові. Саме місто – це є історія, це є музей. Я Аня Собенко. Народилась і живу в селі Звенигороді Львівської області. Наше село Звенигород є старшим за Львів, йому 950 років. В нашому селі Звенигород розмовляють тільки українською мовою. Україна – це є щось моє, рідне, саме там, де я народилася. І я – українка. Я – українець.